Партнер трансляції компанія West Auto Hub. Суботи та людські забобони говоримо сьогодні у програмі. А в гостях у нас його мене Кодим Смілий. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу на взаєм. Слава навіки. Отчі, Никодими. Нагадаю і вам і нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому до нас можна телефонувати та писати. Номер ви бачите на екрані 0800 40 00 12, А свої запитання можна також написати на нашій сторінці у Фейсбуці. Що ж, отчі, Никодими, християнство. Розповідає про те, що смерть це не кінець, а лише початок нового життя. Але чомусь так склалося, і багато людей сприймає смерть як кінець і точку неповернення. Як гадаєте, чому люди думають саме так? Ну, ми з вами вже не один раз спілкувались у прямому ефірі і завжди е, десь виникали такі цікаві питання. Відповідь була. На них однозначно, що люди завжди хочуть явних фактів і свідчень. От якби б хтось прийшов би з того світу, вився і сказав, от ви знаєте, там отак, отак, от і таке відбувається, то звичайно, що багато хто би по-іншому ставився б до цього явища. Але для нас, християн, беззаперечним фактом є смерть і Воскресіння Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Який був розпети, який помер і воскрес. От. Але, звичайно, для прагматиків і сьогодні навіть питання Воскресіння Ісуса Христа викликає дуже багато е, різних кривотолків. Е, тому, звичайно, що дуже багато людей саме з того остраху, що фактично от точних якихось підтверджень, а ще краще прямого зв'язку онлайн з тим світом немає. От по вайберу туди не можна написати, чи якусь там в зумі конференцію провести, то тому, звичайно. Що всі ставляться з таким <кій> страхом, адже, звичайно, що смерть тілесна, вона передбачає завершення всіх життєвих циклів, функцій організму людини, і тому багато хто дійсно з сумом до цього так от відноситься. Дехто навіть з таким якимось катастрофічним таким почуттям, відчуттям. Про це мало хто хоче говорити, от про смерть, тому святі отці вони. Навіть багатьох ну закликають і вчать, що пам'ятай про час смертний і будеш менше грішити, тому що коли ти будеш пам'ятати, нагадувати собі, що тобі колись прийдеться такий момент стати перед Богом і дати відповідь за своє життя. Ти звичайно, що тобі буде, і ти не знаєш, коли саме це буде. Тобто, от суть смерті от, цікавий цей момент, що вона є ну несподівано. Ніхто не чекає, всі хочуть жити далі. От і її оцей момент, коли вона вже от може бути зараз, завтра, через годину, через тиждень. От, і ти можеш бути не готовим, тому от це багатьох лякає. Багато хто про це не хоче думати, хоча варто було. От багато людей, а варто думати про ну, смерть. Багато людей задумуються про смерть вже по факту. Коли позвонили, сказали, що хтось з рідних, хтось знайомих, хтось помер. Я знаю таких людей, які навіть не ходять на похорони, бо вони бояться, вони бояться покійників, вони бояться е е самого. Обряду відспівня, дехто психологічно не витримує. І це власне навпаки воно показує те, що от в людини є оцей панічний страх, вона це ховає за якимись своїми такими надуманими подіями, такими, що от я не можу, бо я боюся, бо я психологічно цього не сприймаю. Тому що от такий внутрішній протест, що людина хоче жити вічно. І вона якби дуже боїться того, що в якийсь день момент це все закінчиться, і відповідь придеться дати перед Богом. Ну і можливо, тому що люди за своє життя прив'язуються до речей, до матеріального, Звичайно, до інших що, людей. Звичайно, ну, що ну, це саме по собі розуміється. Тобто людина, яко, як би вона не хворіла, як би їй боляче важко не було, вона до останнього свого подиху, як то кажуть, за соломинку вона хапається. А, от і тільки ті, які духовно дійсно зрілі, ті, які а, люди, які <кій> дійсно усвідомлено вірують. Які є дійсно істинними чадами церкви, вони дійсно сприймають це як от такий от перехід, як зустріч з творцем? Ми бачимо слова апостола Павла, який він мріяв померти. от, скоріше розрішитися. От ну як і багато апостолів вони не боялися тих різних мук, на які їх підград, бо не знали, що це все тимчасове. А далі вічність, далі перебування з Богом в Бозі, в благодаті. І тому апостол так і говорив для вас добре, щоб я залишився з вами. Ви б так хотіли. Але для мене краще воз'єднатися з Господом моїм. Апостол Павло ніколи просто не бачив Христа е вживу, він долучився вже після Вознесіння. І це напевно, що була його сокровенна мрія. Нарешті, вже після всіх цих трудів, випробувань, які він пройшов, отже, померти скоріше, і побачити от того, заради кого він стільки потрудився. Я думаю, що ан Богослов, який. Прожив єдиний, хто не помер мученицькою смертю. Ну, це моя така думка. Напевно, для нього саме життя було вже мукою, випробуванням, тому що він любив Христа. Він самим юним послідовником був, і йому хотілося от, чим скоріше, щоб це все земне закінчилося. І вже бо він пам'ятав, як було добре з Христом, от в його середовищі, коли він був тут на землі. От. На жаль, не всі люди це розуміють, не всі люди так це сприймають е через брак віри, через. З браку цього духовного досвіду. І тому виникає такий страх, тому що ми більше прив'язуємося. До рідних, близьких, до тих людей, які нас оточують, до матеріальних речей. Нам здається, що от воно буде завжди так. Але ми забуваємо про те, що час спливає, все руйнується, всі е старіють, всі пройдуть, нема нікого, хто б народився і не помер. Всі цей шлях, е як говорять стівці, шлях всієї землі, путь всієї землі, які вони пройдуть. Ну тобто е через життя до е смерті. От, і тому от виникають у такі певні кривотолки і явища. Ну але погодьтеся, от, сучасникам, теперішнім людям е, важко повірити в те, чого вони не бачили, не пробували і не знають. А звідки знати, що після фізичної смерті може бути інше життя десь там на небі, як то кажуть? Ну, о, в цьому випадку, е, знаєте, Христос говорив 2000 років назад, коли апостол Фома. Вимагав свідчень і йому явився Христос перед Вознесінням. Він побачив рани, його переконався, що це Воскреслий Господь. Він впав на коня і сказав, Господь мій Бог мій. І Господь сказав: Ти побачив і у віру облажені ті, хто не будуть бачити і будуть вірити. Тому що Господь знав, що пройде час, люди дуже швидко холодіють у вірі. В його послідовники, які серед середовища апостолів були, і вони зневірялися і десь і відходили, і втрачали віру. Що казати про нас, людей, тим більше 21-го століття, коли ми звикли, що от там є Ілон Маск, якийсь там. Е Телескоп, уже, який там вже на Юпітер ми дивимося, і на Уран, на ті планети, які в принципі і фотографії з них отримуємо. А Бога все-таки не видно. На перше, що сказав Гагарін, як полетів в космос, що Бога немає. Бо думали, що Бог десь там на хмарі сидить, от і <смас> такий дідок з ціпком, і стільки за всіх полягає і дивиться, кого наказати. От, але це насправді не так і. Власне, через те, що люди самі не хочуть в це вірити, оцей фізичний страх, що ти помреш, і що там буде, воно людей відштовхує від того, що вони просто почуть цього бояться і стараються цього не зачіпати. Але ну це десь і виховання, напевно, тому що ми втратили оцю. Тялі з поколінь, коли молоде покоління вчило старше покоління, зараз дуже велика є така і зневага до старших. Зараз молоді люди вони дуже бувають часто пихаті, самовпевнені, тому що я сам знаю, я сам все розберуся, не треба мені ваших порад. І через це так буває. Але один із великих вчених, досить великих вчених біологів, не пам'ятаю, щоб не путати його прізвище, але він казав: от. Що якщо я вірю в Бога, ну і відповідно в це Воскресіння, бо ми віримо в Бога і в майбутнє життя, віримо в Воскресіння. Воскр... ми віримо в Христа Воскресло. Я вірю в Бога, а його немає, відповідно, і немає, то я не втрачаю нічого. Абсолютно. Але якщо я не вірю в Бога, ну, відповідно, в загробне, в вічне життя, нічого для цього не роблю, щоб його успадкувати, відповідно, вже так розвину. А він є, то я втрачаю все. Це сказав, от чи по моя чи по пастер, чи паскаль. От я точно не пам'ятаю, щоб не сподібні прізвища, але це хтось з таких науковців, які досить серйозні були. От і вони от про це говорили. Тобто, і про вічність. Ну бо смислу тоді цього життя немає, якщо воно просто закінчується на тому, що от ми собі пожили. Померли, ну продовження роду. Ну вони так само помирають десь там в якомусь поколінні закінчується. Тобто не можна сказати, що всі ці покоління, які після когось залишаються, вони далі розвиваються. Ну смислу цього немає. Будівництво чогось, ну слід після себе, який ти тут оставиш на землі. Все руйнується, все розпадається. З матеріальних пам'яток, які до нас дійшли, ну, піраміди ще більш-менш тримаються, китайська стіна, яким по дві тисячі років, але й то вони потрохи-потрохи руйнуються, розсипаються, не можна сказати, що вони не підвладні часу. Тобто, час тут на землі він стирає все і все проходить. І тут питання в тому, а що тоді після? Тоді смисл людського буття його тоді просто як такого немає. Ми прив'язуємося за якихось такі примарні химерні мрії, і тільки якщо усвідомити, що. Щось після цього є, от життя, вічність, якась, от тобто, далі продовження, то що смерть це певний перехід от до духовного світу. І ми бачимо, що зараз багато науковців стверджують. Ну тобто, вони в цій царині починають працювати вже зараз. Високоточні якась і апаратура, вони щось вимірюють, що засліджують, що все-таки є якісь. Ну, вони це називають енергіями, якісь там поля, от, і людське тіло, воно от помирає, і все в ньому залишається оця якась енергія, це якесь біополике потім переходить, відходить, і тіло повністю вже стає тоді мертвим. Тобто, вони це цим ну, вони бояться назвати що це душа. От, тому що ну це треба тоді визнати, що церква права, а їм трошки ну не хочеться от визнати. Вони це починають, що ну от щось таке є, от щось є. Це в науковців таке цікаве. Вони стараються, що це якесь біомагнітне поле, якась енергія. Ну, в кінці кінці, що ну, ну щось є. От. Ми не можемо сказати точно, от, але щось таке є. От. І відповідно, от через це все-таки. Е я вважаю, моя думка і думка багатьох і святих отців, людей, які на практиці пережили ці духовні стани, стани молитви, їм певні були відкриття, Господь по своєму відкривав їм цей світ. То я думаю, що все-таки доказ того, що загробне життя існує, він є беззаперечний. Хоча і нема такого, якби явних оцих свідчень. Бо ми знаємо, навіть з Євангелія Господь казав та про багача і Лазаря, коли помер і Лазар, і багач. Написано, що Лазар успадкував царство Небесне, а багач пішов на пекельні муки, і він казав: Господи, дозволь мені піти, бо маю чотирьох братів, і сказати, як тут страшно, щоб вони не попали в оце страшне місце. І Господь сказав, що мають Мойсея і пророків, хай слухають і не попадуть. От. А він каже: ну, хоч і мають, але можуть ну, сказати, то Якщо не послухайте Мойсея пророків, тобто не будуть жити згідно заповіді, то хоч би мертвий воскрес. От то не повірять, і тобто, це твоє бажання. От з того світу сюди, все одно людина, е, ну успадкування за тя, воно передбачає певні якісь дії зі сторони людини. Так, от по спасінню своєї душі. по... Виправленню свого там життя якихось гріхів, провин, удосконалення себе духовного обоження. І дуже часто людина, от маючи таку лінь, вона теж от буде відкидати ці якісь навіть факти, які б ти не наводив, вона все одно та оце ж треба. Попрацювати це ж треба, закатати рукави. Це ж треба ну, якось щось. Це, це ваші особисті докази, як ви вже сказали, про те, що існує загробне життя, але вони е, сві, ну, вони на основі ваших особистих. Відчуттів і вашого душевного е, ну є особисто але я ж не можу суто тільки. Тобто, своїми те, що ці докази та... от вони не можуть чи їх не можуть зрозуміти всі. Не можуть зрозуміти всі, тому що Господь сказав: хто має вуха слухати, хай слухає, mm -hmm. тобто почує. от Хто не хоче, то от як як, як Євангеліє говорить, що якби пі мертвий Воскрес, ну, Христос Воскрес. Для нас ми в це віримо, ми в це сповідуємо, ми хочемо донести цю думку, віру в це. Але багато є скептиків, які шукають любі такі причини, які будуть говорити, що ні, не воскрес, це все видумки, це все от, казки. От, навіть це така приказка на перше квітня. Ну, вона більш російська, така ми з дитинства. Так пам'ятаємо, 1 апреля нікому не вірю, або 1 квітня брехав дня всесвітня. То е, вона виникла за того, що Пасха попадала в воскресіння саме от в той період, 1 квітня весняного, і е, римляни, язичники сміялися з християн і казали, що це брехня всесвітньо, що не міг воскреснути, що це все. Е, то, а потім вже зробили що це день сміху. А насправді воно ну, пішло від того, що казали, да ну яке там Воскресне. Ну, як міг воскреснути це все видумки, це все, от, е, я казав, е, от я завжди студентам на. Одній з перших лекцій, коли читаю там катехізис, я питаю: от, ну ви прийшли от, навчатися, чому ви сюди прийшли? От, ну, бо ми віримо в Бога. Ну, от що ви, в якого Бога ви вірите? Ну, в діда на Хмарі, який там насварить, накаже, якщо ви десь там щось не так зробите, поматюкаєтесь чи що. Ну ні, ну от що ну, В Христа Воскреслого, так, виходить, Христа Воскреслого, то що це основа, основа, Воскресіння і подальше життя. Ми або з Богом в вічності, або йдемо на вічні муки, от, тобто в місце, де нема Бога. Тобто, от, місце, де ми будемо мучитися, усвідомлюючи те, що ми могли б бути з Ним. Але кажу, яке? От, докажіть мені, що Він Воскрес. Ну, Які от явні докази є того, що Христос Воскрес? Ну, печера була порожня. Ну, кажу, вкрали тіло апостоли і обманули. Ну, бо там варта. Та заплатили, варті так само, там і чи напоїли, чи злякали, чи ще там. Ну, щось там явилося. Ну, то я теж можу казати, що мені щось явилося. Явний факт того, що Христос Воскрес. І, відповідно, є загробне життя, тому що Христос Воскрес і нам показується Воскресіння. Ну, майже всі апостоли загинули мученицькою смертю. Так? Тікен Богослов своєю, але в засланні був в тюрмі сидів все життя. Відповідно, багато людей за брехню готові віддати своє життя. Якби б вони не були впевнені в тому, що він воскрес. Я кажу, ну ми часом цвях прибиваємо пальцем, о, по помолотком по, по пальцю вдаримо, і це боляче це ти десь тобі прищемить ногу там, чи вдаришся мізинцем об тумбочку, і це такий біль. А це людей мучили такими муками, що коли читаєш оті життя е, і засоби, якими мучили цих людей, щоб вони відреклись від вчення. Христа про Воскресіння от від євангельського цього вчення, що це пособи для якихось маньяків. Ти дивуєшся, як люди могли додуматись до такого, здирати живих шкіру, варити там олій заливати метал розплавлений. Е е е і вони це терпіли. І помирали. Ради цього. Так, заради чого? Зато вони вірили, а вірили, значить, вони знали, були впевнені, бо вони були з Христом, вони бачили це все. Я не думаю, що хтось би з них, якби б йому відрубали руку і сказали, зараз ми тобі ще й ноги подрубуємо. І все. І він сказав би, що е заради брехні терпів би. Сказав би, все, все, хлопці, я поняв, Хватить і руки від очі, пальця відрубаного. Це все брехня. Ми погоджуємося, ну ми так хотіли. Ні, всі терпіли до кінця, тисячі мучеників загинули за те. Ну, але мученики були після апостолів, прийняли вчення апостолів, а апостоли були безпосередніми свідками. І всі загинули. То для мене це є свідченням того, тому що в нас зараз заборонено вибивати свідчення під тортурами. Кажуть, що під тортурами зізнаєшся в чому чому хочеш, і радянські, ми знаємо, спецслужби, як це робили, страшні тортури застосовували. Люди підписували протоколи такі, що як то кажуть, можна людину людиною вбивстві Кеннеді зізнатися. А тут до кінця терпіли Христос Воскрес. Все, ми віримо. І вони кажуть, відричись, поклоніться Богам. Поклоніться. Ні, ми віримо в Христа Воскреслого. В нас один Бог, це от, Син Божий, Христос, ми тільки в нього віримо. І йшли до кінця і до кінця гинули. Для мене це, от напевно, якщо вже так взяти, ми говорили, що ну, то, то це найбільш факт такий, що я не думаю, що всі ті люди вони би просто так би собі. Отче Ні. Отже, нікуди ми. ніхто не знає, як насправді виглядає ось це життя після фізичної смерті, але дітям розповідають про ворота, про життя серед ангелів або серед чортиків у пеклі, угу. чи описує церква якось ось. Це життя після смерті. Звичайно, в Євангелії, в Євангелії Господь явно наводить нам. От і притча про багача і Лазаря, Господь розказує. Господь розказує, коли до нього приступали садуки і питали, чи одружується, чи ну, про жінку, що от. Помер чоловік, і брат її взяв, щоб відродити потомство. І він помер, і сім братів її мали звичі. То він каже, що чи не знаєте, що в царстві Божому немає потреб от, в їжі, в питі це, це духовний тонкий світ. От і е, люди, як говорив господь, що після смерті е, написано, що праведники на суд не приходять. Тобто е, людина, яка померла, якщо вона жила праведно. Вона відразу попадає в той стан блаженства і перебуває от, серед ангелів в блаженному тому стані, в стані прославлення Бога от, і з Богом, тобто от, в піднесеному цьому стані. Люди, які грішили, які мали якісь певні проблеми, вони попадають в пекло, але до страшного суда. І наші молитви, от, зокрема, що ми мали поговорити, що е, в суботу. Має бути батьківська поминальна Димитрівська субота. Це виходить, по-моєму, 6 листопада. От. Церква постановила молитись за всіх у Бозі спочилих, за тих людей, які жили, які вірили, хтось не вірив, хтось, але старалися жити якось, як то кажуть, по-людськи, по закону євангельському. Хтось халатніше до цього відносився, бо думав, що проживе й встигне покаятися. От. Е, і після їхньої смерті, от, після смерті, на жаль, покаяння нема. Людина вже не може нічого змінити, покаятись сама по собі. От. Але ми, керуючись заповіддю Христа, який казав, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там і я посеред них. І Він говорить, щоб не попросили от самого Небесного, те дасть вам. От. Ми, збираючись на такі богослужіння, виокремлені, і підносимо сугубі соборні молитви за тих, душі тих, хто помер, але не встиг покаятись і, можливо, чимось прогнівили Бога. Ми кажемо, Господи, так, але Він жив з нами. Ми його любили, Він нас любив, робив якесь нам добро, десь помилявся, але ми його прощали, бо Він був хорошою людиною. І ми тепер просимо Тебе. Щоб ти, якщо можеш, прости. Прости і помилуй душу оцієї людини. Тобто ми просимо, ми не знаємо, як Господь поступить. Ми не знаємо, як там його суд, бо його суд справедливий, праведний. Але Господь довготерпеливий, і многомилостивий, і людський звичайний суд. Він є жорстоким, а божественний суд і промисел ми е, тільки можемо догадуватися і приблизно уявляти. От, Господь серцезнавець, він знає, чому людина поступила так і так. Ми можемо догадуватися, Господь знає, що було на серці людини, коли вона грішила. І тому ці наші прохання, оці наші всі, можливо, Господь їх врахує і помилує всіх тих. Людей, за кого ми молимося. Ну що один із святих отців говорив: що якщо я буду в раю, але усвідомлювати, що мої близькі, рідні, яких я любив, знаходяться в пеклі, то я не зможу бути в блаженстві. Тобто, ну як? Я любив цих людей, а вони страждають там. То дуже таке це питання стоїть гостро. Ну і в церкві стояло дуже гостро. І в сьомому столітті, і в четвертому, і один із великих святих, по-моєму. Чи, от Я точно не скажу, чи Григорій Низький, чи Григорій Богослов, от, вони е, вивели навіть таку формулу, що в кінці кінців на страшному суді Господь помилує всіх, що Він настільки от, велика любов е, от, і Він постарається виправдати всіх, ну тільки вже не розкаяні грішники, які свідомо йшли богоборці проти Бога. Ну, то вони там це засудження. Але Господь постарається помилувати всіх, бо він абсолютно є любов. І е, е, власне цю думку, ну як церква з одного боку сприйняла, бо дійсно ну, вона так і вчить, що Господь є любов, з другого боку, вона її відклала на доопрацювання, тому що тут виходить таке, що є плюси, є мінуси. Що зараз люди, якщо е, скажімо, що Господь... Простить і помилує всіх, то всі будуть жити. Ну, то нащо тоді щось тримати якісь моральні принципи, закони. Якщо живи, як хочеш, а Господь помилує. Ну, це вже О, теж. не раз чула ну. таке від людей, що навіть дітям так mm. пояснювали, коли е, живи добре, mm -hmm. тут правильно на землі, щоб потім потрапити в рай, But чи c... правильно так сприймати смерть? But це загальний, загальний принцип. Тобто, е, бачите, е, наша, вже якщо ми говоримо про релігію. Там вона тяжіє ще от від середніх віків, тобто коли населення в більшій мірі було не письменне, їм треба було якось алегорично, приблизно е, описати і розказати, що е, який той стан буде після смерті, от і звичайно, що е, описували ну блаженство, це сад. Це якісь там, де гарне місце, де тому, що середні віки це було ну досить таке страшне <свісно> місце, де було і сморі, і хвороби і епідемії, і все, і певні блаженні моменти. Вони з ароматами, з прекрасними такими квітами, речами, чого люди до цього якби не бачили або бачили дуже в малій мірі. Тобто, ну, так само, і пекло, ну як описати? Пекло, смола, тому що були війни, лилася ця смола. На е, воїнів, вона опікала, вони не вмирали, але отримували страшні опіки і мучились потім все життя. Тобто, і люди бачили цей приклад, як після тих облог, замків, міст приходили оці е, ветерани попечені, поплавлені, покоржені. Е, і як вони потім жили і мучились це, коли на все життя. І це була алегорія з тим, що так і ви, тільки це буде вічність, тут а ти пожив і помер. А вічності там один із святих отців навіть такий, наводив приклад, що е, що таке вічність, коли в нього спитали, і щоб він усугубити поняття вічності, він казав, що ну то ви собі вічність, це якби б раз в рік на Еверест прилітала ластівка і витирала об неї свій дзьоб, то колись би ця горя стерлася б через якийсь час, там ну мільйони років все. А вічність це якби. Це взагалі, тобто це ще довше. ну, Тобто, е, тобто вічність це поза часом. І от тому от так описували, що такі от муки. А насправді, е, муки е, е, по той бічні, е, це ну я так для себе вже з того, що я читав, з того, що я дослідив, е, це щось таке, це гірше буде, як зубний біль. От внутрішній такий біль, е, це не треба, що пекло. Це усвідомлення того, що ти міг. Що Бог тобі дав час, а ти не зробив усвідомлення того, що хтось досягнув зміг і там, а ти тут. І усвідомлення того, що тебе звідси вже ніхто не почує, ти не зможеш нічого змінити. І оці картини з твого життя, де ти грішив. Воно постійно от буде перед тобою. І ти будеш постійно, оця така туга, мука. Це, мені здається, ще гірше, ніж пекучі якісь такі тому що І це вічність, тобто це, це постійно буде твій стан, бо ти сам в цьому стані, якби ти захотів, ну, ти не хотів щось міняти, тобто ти прогаяв цей час, ти нічого не зробив, і от в цьому стані ти і будеш отак і перебувати. От деякі отці, вони ще так описують, що. Не Бог вас вижене з Царства Небесного. А якщо ви самі не навчитесь любити і прощати, то ви самі там не зможете знаходитися. Mm -hmm. Що будуть люди, на кого вас буде образа, і я завжди так описую, ми вдома буває, посваримося хтось з дружиною, хтось там з мамою, хтось з братом чи з сестрою, гримають дверима і уходять з дому, щоб не бачити, бо не можуть в одному приміщенні знаходитися. А це царство Боже. І там будуть всі. Mm -hmm. І ти Господь простив, він розкаявся, він десь просив тебе прощення, а ти не зміг його простити. Ти його зненавидів, ти відклав довгий ящик. помер. І як ти зможеш знаходитись в царстві любові і радості, коли в тебе оцей камінь, оцей і непрощений такий от гріх? Отже, не Никодима. В кожної релігії є свій варіант продовження ось. Життя після фізичної смерті, що ви думаєте про буддийську реінкарнацію? Чи є якісь точки перетину ось цього загробного життя з християнським варіантом? Н немає. Ну там тільки про блаженство одне, що успадковується в кінці кінців або блаженство, або муки. От єдине, що буддизм він настільки. Е Заточений, так от на повагу до життя, от, до різних форм життя, що от у них так воно є, що ти там і в тварини можеш переходити, і все там різні такі. ну Мені здається, що це так, це примітивно. от Того, що. Е ми знаємо з Писання, що тварини це тварини, вони це окреме творіння Боже. Людина це вінець творіння Божого, Людина не може переходити з того стану в інший. Ми не чули, щоб Господь вдихав це розумне життя, да, от душу м -м -м, в тварин. Тобто вони були створені, землях породила. Але саме от оце, оце, духовне начало, оце, Господь вдихнув в людину тільки. Написано, що й вдихнув Господь в Адама життя. От і побачив, що це добре. От потім сотворив йому дружину помічницю. Тобто людина це вінець творіння, і тут відносини з Богом людини стосуються тільки Бога. Ми багачимо на прикладі гадаринських свиней, що коли в них біси вселилися, то свині зразу кинулися в пучину морську, тобто зразу себе вбили, бо в них нема цього духовного начала, яке спонукає людину до боротьби проти зла. Тобто дає їй підставу боротися. Тобто, це приклад того, що от що якщо в людину вселяться, то людина ще може шукати якось, якщо вона там геть не запускає. Не стає біснуватою, але може шукати допомоги, там, боротися з цим злом. А от в свиней вселився біс, і вони зразу скручі всі пішли і сотворили самогубство, потопилися всі, себе самі знищили. От, тому ми віримо так і вважаємо, що ну, це трошки певне таке збочення, заблудження от, саме в буддійській релігії. Але в кінці кінці у них через цю Енказу, якщо людина жила, вона нірвани, ну, тобто цього блаженного стану духовного, тобто щось подібне у них є. Але реінкарнація це не наш шлях. Отже, Никодима, якщо говорити про християнський чин похорону, чому він такий, можна сказати, навіть помпезний, тобто відспівування, відчитування, використовують багато атрибутів, і все це досить тривало в часі. Як це формувалося? От, розкажіть, будь ласка, так. Ну дивіться, е, як ми вже говорили е, в християнській традиції, смерть це момент, коли е, людина, душа воз'єднується з Богом своїм творцем. Тобто, в певній мірі це торжественна радісна подія. Звичайно, ми скорбимо і тужимо, що її не буде тут. От з нами на землі вже ми тут не побачимося в земному житті, тільки після воскресіння там. От і тут уже не буде. Але оті сльози, ці психологічні стани, ну багато зараз навіть пояснюю, що це більше вияв жалю до себе, чим до покійного, бо покійний розрішився. Йому вже не треба турбуватися ні про що. Він вже в тому стані, коли вже вищі духовні сили там з ним спілкуються і надають йому певних властивостей. А тут йому не треба трудитися, страждати, переживати білі Але ми страждаємо, бо не буде цієї людини, не буде допомоги від неї, не буде підтримки, нема об'єкту нашого захоплення, любові, і ми плачемо, бо ми це втрачаємо. Тобто, це більше жаль до себе. Ми оплакуємо, от. Хоча е, є от, там христини, які плачуть, ну бо переживають, що як людина, от я чув таке, що от, плачуть і переживають дійсно, е, бо переживають за людину, як він там буде, з Богом, і моляться зі сльозами, це вже е, молитва от, зі сльозами йде коли. От. Бо основне на похороні це звичайно, що молитва. Всі ці атрибути вони мають підкреслити в певній мірі заспокоїти учасників. Цього попогрибального чину, от нагадавши їм про те, що це подія воз'єднання душі, навіть священники згідно уставу, одягаються у білі. Ризи, світлі, білі ризи, що символізують цей такий торжественність моменту. Вона розрішилася з цим земним життям багатостраждальним і пішла до життя вічно блаженного. Перед звін, от він надзвонить навіть от сумний від найменшого до найбільшого дзвона перебір, є, що символізує народження життя людини в кінці. Всі разом дзвониться обривання цього життя. Воно обірвалося, закінчилося, але коли вже несуть на цвинтар, то святковий тридзвін має дзвонитися, тобто торжественно проважають душу ну, померлого його душу ну на той світ до на зустріч з Богом. Ось ці відспівування і цей чин він є обов'язковим, якщо не зробити, наприклад, ось цього а ну просто струною Бувають форс-мажорні обставини. І, звичайно, що ми не насправді саме оцей чин це не є таїнство, це чин, і ми ну, не знаємо, як Господь ми, ну, розпорядиться по відношенню до цієї душі. Але ми якраз цим чином ми молимося і просимо в Бога милості. Помилуй, помилуй. Там постійно звучать оці такі слова, піснеспіви, які нагадують про тлінні життя. Багато піснеспівів в чині похорону насправді вони навіть більш прописані і корисні для живих, тільки прийшли, щоб вони задумались. Це від імені покійного звучить. Оце пісня його така, і щоб ми задумалися, от, що прийде час, і ми ж так будемо от, лежати. Там різні цікаві стихіри. І ну насправді от, мені, як чинцю, я дуже люблю богослужіння Великого Посту, там теж такі покаянні мотиви, наративи от, і е, погребальні богослужіння, оці поминальні, тому що вони заставляють задуматись, от, о, що в суєті гонишся. Вроді, здається, плани на 30 років вперед, як в Наполеона, думаєш, що все ще буде добре, і десь відкладаєш, відкладаєш діло спасіння. А тут, коли в такий момент ти почув, задумався, і вже тебе це спонукає, якось сотворити молитви, якось переглянути свої відносини з Богом, з ближніми. Як ти, от наскільки ти відійшов там от, і постаратися. Повернутися до того стану, який потрібен для спасіння душі, Отже, От. тут глядачі запитують, чи обов'язково має бути натільний хрестик на ший покійник, це бачите, як символ, як знамено власне хрест, це символ перемоги життя над смертю. І для нас це великий такий символ, тому бажано, щоб був так, якщо ну, бувають такі моменти, всяке буває в житті, тобто катастрофи немає, якщо не буде. Але бажано, якщо це християнин, то він хрестне знамення на собі повинен носити, яке символізує про те, що але ну що, що він дійсно християнин. Але звичайно, що якщо ми по людськи розберемо, то ми знаємо, що не всі ті, що носять хрести з золотими ланцюгами. І по пів кілограма на собі не, не завжди є тим еталоном. Це я про всіх говорю. От, і тому сам по собі хрест і натіння він ніколи не, не спасеться. А віра от, Христа розп'ятого, Христа Воскресло, от, і от це просто як символ, то тоді, звичайно, що воно бажано, щоб був. І на тільний, і в руках от покійнику вкладають хрест, от, щоб він тримав, якби, тому що це християнин. Отже, а кого церква не відспівує? Церква не відспівує самогубців. А вбивців? В першу чергу. Вбивць, ну, це ми відспівуємо всіх. Тому що ми мол, ну, ми не знаємо, людина розкаялась, не розкаялась. І ми просимо, щоб Господь простив. Ми оцими відспівуваннями вручаємо в руки Божі, душу, і просимо, щоб Господь в тій мірі, в якій Він може, змилувався над цією людиною. А суд Божий це вже в його руках. Тобто ми ж не знаємо, наскільки та людина, в який момент вона покаже. Розбійник він покаявся на Христі, біля самого Христа перед самою смертю. І ви ж зрозумієте, що на розп'яття приговорювали не якихось там кишенькових злодіїв. Це було саме найстрашніша кара, яка могла бути. Тому що там відсічення голови, там якось розстріляти там е стрілами чи копієм пронзити, це було дуже просто. А розп'яття на хресті це люди кілька днів задихались, мучились. Тобто вони себе терзали прибитими, бо треба було вдихати повітря, і вони поступово задихалися. От їм е чому цим перебили коліна? Бо субота була, щоб вони в суботу не кричали, євреям правовірним не заважали молитися, то вони вирішили так гуманно їм Перебити коліна, щоб вони задохнулися, щоб вже їм сил не було боротися за своє життя. То розбійник по, фактично в останній момент розкаявся. І, і першим попав в рай за Христом, бо до Христа ніхто в рай не попадав. Христос Померши на Христі, спустився в Шеол і душі праведників, звідти вивів до того. Всі, хто після Адама, після гріхопадіння вони всі попадали в Шеол, в певне місце, таке пекельне, от і перебували там. І чому ми співаємо що врата пекельні сокрушив? От і праведники визволив, і чому Адам торжествує, радується Єва. Бо він всіх цих праведників він звідти вивів до царства небесного і розбійник одним із перших вже в новозавітньому періоді. Він перший з новозавітніх хто увійшов за Христом у рай. Отже, не кудимо, якщо ще про самогубці, а якщо самогубство вчинене не з власної волі? Дивіться, ми не розвинули це питання далі. Я так сказав, просто щоб нікого не дивіться, церква не тому не відспівує, що вона там призирає чи, чи зневажає тих людей. Вона з великим жалем до цього відноситься, що людина не витримала і десь піддалася на спокусу диявольську. Стала слабкодухою і прийняла е, таке от, рішення. Це теж із такого жалю себе жаління. Люди от, приймають таке рішення, от, при, роблять самогубства. Е, церква це не до, приймає, не дозволяє, е, щоб не спонукати інших. Тобто, це певна міра для устрашення що якщо ви підете на такий крок. То Просто ми, навіть не відспіваєш. ми не відспіваємо. Так. Тобто, ми рідні, будуть молитися, ми віддаємо в Божі руки на його суд так само. Тобто, це не значить, що автоматично, що самогубця попадає в пекло. Це значить, що на страшному суді Господь буде з ним розбиратися і що там. Але якщо він не розкаяний, якщо він там з такими гріхами, ну дуже важка участь. Насправді це дуже страшно. І церква, бо дехто так зразу звичайно що особливо батьки, коли це якісь молоді люди таке творять, вони страждають дуже і вони приходять це. що як же ж ви так, що ж ви за така церква? що ви не молитесь, так ви не уявляєте, скільки людей приходять з такими думками в церкву. І скільки вони приходять і буває, і говорять священником десь там і на сповіді, і без сповіді, що от мене достало, і я вже хочу там, буває настільки страшно від молодих людей. Вони зневірюються, вони. Не мають підтримки від батьків, вони не мають від друзів. Буває, всяке таке. Вони не навчились спілкуватися з людьми в соціумі себе поводити, і вони не знаходять іншого виходу. А ще плюс у ці всі мережі соціальні, які психіка не сформована, і багато всякого вони надивляться начитаються і вважають, що от таким чином вони якось щось комусь докажуть, якийсь свій протест виявлять, що щось зміниться в цьому світі. Насправді світ лежить у злі і нічого не зміниться. Сатана тільки порадіє, що ще одне таке глупеньке сотворило таку подію. У мене бувало так, що мене раз дійсно вже ну, просто так довели до такого стану, бо я пробував і говорив, що це дурна ідея, що це вже дивлю, що людина так, Ні, все одно це зроблю, бо от, я хочу щось там комусь доказати. От, я кажу: ну то чисто так, по-дружньому позвони. Коли ти там надумаєш, то я тобі допоможу там, петлю сплести, чи підсажу тебе там, на підвіконня, чи скажу де глибше місце в річці там, чи то. І тут та людина на мене дивиться, каже: Ви що, це серйозно? Це як це ви мені? Ну кажу, ну по-дружньому, бо я після того я не зможу ні молитися. Не служити нічого. А ти ж кажу: навіть нормально цього не зможеш зробити. Не, не зв'язати не петлю, не то. А що ви таке говорите? Я кажу: а ти думаєш що ти зараз мені говориш? Ти думаєш про наслідки? Як твої батьки будуть приходити, як вони будуть плакати і просити допомогу, а я нічим їм не зможу допомогти? Наскільки ти принесеш болю і страждань? Кажу, нарешті, от тепер з тобою можна от, поговорити. Тобто таким криголамом я зупинив оцей потік е е бредових таких думок, о, то що людина в такому дійсно відчаї була, що от все вона буде зараз припиняти своє життя. От, і, але бажання От, от Я кажу, і що ти, ну, кому ти що? Ти, кажеш? ти докажи навпаки, от, виживи в цьому складному світі, здобуть щось. От. Ти знаєш, як добре, як правильно, Ну так от покажи, що можна жити в цьому світі добре і правильно. А не в тебе не вийшло, ти опустив руки і ти вже підеш за будеш кидатися з вікна. А Кажу, так легше ходимо, всього то виходить. Ну, священникам строго заборонено відспівувати людей, які покінчили життя Так, заборонено. Піло. Але попри е те, я знаю, що є священники, які робили це. Дивіться Це критично за це е можуть е не, звільнити не, з роботи. Не, дивіться ситуація, яка тільки з дозволу правлячого архієрея. Тобто єпископа, який головний в області, от, може бути. Але для цього мають бути підстави. Іноді люди роблять такі речі в стані якогось там ну, психологічного афекту, медичних якихось цих. Тобто, буває, що люди мають психічні розлади, що вони на якихось медикаментах там ще там щось. Тобто, вони не до кінця усвідомлювали, що робили. Тобто, в такому випадку, якщо є певна довідка, Якщо є певні докази, що людина була несвідомою в той момент, тоді можна звернутися до правлячого архірея, і він може розглянути і надати такий дозвіл. Може надати дозвіл, щоб згодом тільки ну, відспівання не буде, але там на сороковий день, щоб запечатали могилу. От, хоча б так, але це вже більше йде для утішення батьків. Тобто, ми не знаємо, що з такими людьми, як Господь з ними буде. Тут в більшості випадків оце все робиться для утішення родини і батьків, тому що вони страждають непомірно. Тобто, і всі ті, хто там противники розказують, що це там строго настрого не можна заборонено. Ну я кажу, я просто знаю. Як-от і багатьох людей, і ці страждання. І я не знаю, якби б жив Христос, от і до нього прийшли б з такою. Проблемою, то думаю, він би точно відгукнувся, тому що ну, він любив людей. От, а брати із законом мучити каноном, що от, строго настрою не можна, і при людей така біда і ще більше їм болю завдавати цим. Ну, Треба, я кажу. Є навіть ну, російська церква вона прийняла кілька років, може з десяток років назад, навіть на офіційному рівні певне таке молитовне правило і канон. Для батьків, ну, тобто для рідних, що якщо хтось з рідних покінчив життя самогубством, то вони вдома можуть молитися, і спеціальний написаний є канон е, для тих, хто якби сотворив таке от, е, діло для їх родичів. Хоча от, був... от, є таке питання від глядачів: Ісус пішов до Бога і живе там з ними. Скільки Ісусу років? <olmuşcing> Це питання. Глибоко догматичне, яке стосується Святої Троїці, ми якраз зараз в Академії проходимо цю тему. От, і Христос, як Друга особа святої Троїці, Він предвічно народжений, Він не має початку і кінця. Він походить від Отця. І сам по собі Христос, е ну, Ісус, якого ми знаємо. Це воплочене слово. тобто він, Оце Слово Боже, яке було в Бога, і Бог було Слово, воно прийняло тіло тут на землі, тобто воплотився, став Ісусом, його назвали маленьким, Він виріс. От, і до 33 років він почав проповідувати. От, і саме в цьому віці він був розп'ятий, помер, воскрес і вознісся на небеса. Там він поза часом, у вічності. Тобто не можна сказати, що там в нього є, та там вічність, там нема обмежень 24 години, 365 днів. От. І тому, ну, якщо вбрати фізично, то в тому віці, в якому він вознісся, от в тому він і перебуває. Але він же вознісся як та духовна така субстанція. Він не можна сказати, що він в тому тілі, в якому він народився і був вознісся. Воно якби. Померло, і він став отим одухотвореним тілом, яке було до гріхопадіння в Адама. Тобто тілом світлим, таким полуефірним, наповненим. Ми ж знаємо, що він міг проходити там через двері, він являвся учнем в закритих приміщеннях. Тобто, це вже було не фізичне, в тому розумінні, як у нас от тіло, ці шкіряні одежі, які Бог дав після гріхопадіння Адаму і Єві, коли вигнав їх з раю. От. Він вже переродився після смерті. Він воскрес от і став вже тою новою людиною. Тому е, він поза часом він вічний. Ще є запитання, але трошки не по темі. Запитання про розвінчання. Просять пояснити, як правильно і усвідомлено це робити. Якщо можна, то. Нема такого не поняття, як розвінчення. Е, взагалі. Є е, питання, ну, не питання а цей дозвіл на повторний шлюб. Тобто люди, які розлучилися з тих чи інших причин, от, е, і потім хочуть вдруге одружитись чи вийти заміж, вони звертаються до правлячого архірея от, і просять, що так, так, у нас так сталося, ми. Уже сім'я розвалилась, ми не живемо разом. У нас є документи державного розлучення, що ми вже точно. От, і спільні діти в нас там і там ну, виховуємо так, таким чином, але хочемо от, там, наприклад, другий раз вийти заміж жінка хоче. От. І вони пишуть таке прохання. Архірей призначає розслідування, тобто надає священника, священика, духівника, той, хто ну, краще хто знає цю сім'ю. Тобто і складається спеціальне розслідування, тобто опитування проводиться. Чому, як сталося, хто був причиною того, що розійшлися? Тому що є три причини канонічних, по яких може архірей надати дозвіл на якби, розірвання цього шлюбу і другий шлюб. Так, укладання нового. Там а це подружня зрада. От е зміна віри і спонукання до зміни віри іншого. Тобто, якщо, наприклад, чоловік пішов в свідки Єгови і почав від жінки вимагати, щоб вона теж ішла з ним, і тобто там її шантажувати, принижувати, примушувати. Тобто і, то, тоді вона чи вчи навпаки, там mm. от е як то кажуть, жінка поміняла віру і сказала, що вона там не буде виконувати всі подружні обов'язок сімейні, тому що, поки не поміняє чоловік віру, то тоді він має право звернутися. І утаювання хвороби е, свідоме. Тобто, якщо один із пари знав, що він не може народити дитину, там, от, ну, що бездітний, е, неплідний, він це знав, не попередив другу половину, от, вони одружилися. А в кінці це потім ще й виявилося. От, то мають право, тому що е, діти це як благословіння шлюбу, це як дітородження. От тому навіть в такому випадку це, це три отакі от, от канонічних підстав. А Що робити, Щас якщо от, трапляється те, що зараз є дуже часто, не зійшлися характером? Я не no... От, не зійшлися з характерами. Що це взагалі за формулювання? Тобто ви бігали, бігали, вас зловили як якихось там кролів там, чи мишок в одну банку посадили, от, і ви тут не зійшлися характерами. Так, ви, ну, люди ш... ж ви зустрічалися перед так. тим. Ви мали стосунки? Ви бачили не люди не змінюються. Люди, характер не лікується. Люди, які ну дивіться, можуть з'явитися погані звички вот. в когось одного. Uh, може хтось змінити свій світогляд, і це не сподобається іншій половинці. Може бути багато чого. Ну тут уже треба розбирати. але в основному, коли кажуть, не зійшлись характерами, це зовсім інше формулювання. Вика позміняв світогляд. Тобто, теж почав гнобити другу половину, бо він поміняв світогляд. Та, він став там буддистом, чи ще там щось він став їсти, тобто створювати проблеми в сім'ї. Сім'я вже не є монолітною, цілісною. Це інше питання. Не зійшлись характерами, це не зійшлись характерами. Це тобто ні з того, ні з цього. Жінка почала там щось кричати, чоловік почав битися там, чи ще там щось. А тут до то, того не було. Тобто, характер це така річ, яка не лікується, не міняється, тобто вони є. Дуже часто просто молоді люди думають, бачачи, як там одна половина поперед іншою запобігає і десь там збирає в кулачок свої емоції, терпить, щоб добути ту чи іншу половину, да, щоб бути з нею. От. А потім, коли вже шлюб відбувається, узаконні, вони цей кулачочок розжимають, і те все, що було, вони тепер не бояться показувати на загал, але вони ж це бачили, знали, який є, але думали, ну. Я зміню, от я посираюся, він зміниться, чи вона зміниться, чи я перевиховую, ще оце перевиховую. Оце заздалегідь є така причина, коли потім хоч ми не зійшли з характером. Тобто люди самі вони обирають і вони повинні свідомо до цього підходити і з чесними бути в першу чергу з собою. Чи готовий буду терпіти оці такі от речі, оці всі недоліки, от що потім не виникло? Якщо терпіння хватає, от що це не є таким, ну, то люди ж. Живуть собі, і ті, там стоячі шкарпетки, там чи якісь там хрупіння чи ще якісь там е скандали, чи там е жіночі примки, вони ніколи не стають тоді на заваді. Це все сприймається, Ну от є, як таким, його люблю, її люблю, живемо далі. от Коли це є такими індикаторами, це зачіпає, тебе, що людина, тут це стримує, старається, але ти знаєш, що потім воно все одно ти не зможеш, ну то краще бути. От. Але наже ж є оці страхи, що залишуся сам, а ще там, а вдруг. А от краще це що ж чекати. А батьки ще оскільки буду внуків чекати, там, а, крутять, і от людина приймає таке рішення, а потім мучиться. Спе мучить, інших мучать. Діти мучаться, що розвалюється, то все вони учасниками цього по-любому стають. То... Отже, якщо повернутися до теми традиційного православного похорону, то часто трапляється таке, що багатьом українцям він просто не по кишені, тому що напевно церква так не заповідала, але так стало прийнятим: що треба дати трошки туди, треба купити труну, треба заплатити там, треба організувати обід і так далі. А скажіть, будь ласка, чи обов'язкові ось ці всі елементи? Це абсолютно не обов'язково. І на сьогоднішній день оця вся похоронна індустрія, як і в люба індустрія, вона пропонує найрізноманітніші і економ-варіанти, і все і то, ну скажімо так, є в нас слава Богу, держава. Помагає в цьому плані забезпечує там якісь виплати на похорон даються. Тобто на самий такий елементарний, якщо в людини вже немає. Набір. Звичайно, що є е, вже такі кажу, ця ж індустрія вона розвинута настільки, що є люди, якісь діячі, якісь ті родина, близькі, друзі, хочуть пафосу, цього вже в останнє, вже так. Е, ну... Хай боги і глядачі про щось так випендритися і показати на цієї людини в цьому житті, то вже стараються брати там дубову, лакову з різьбою, з якимись там суперручками, такими кованими, шикарними там, з всяким цим двохстворчості такі, от, щоб були відкривались до половини і закривають з оббивкою шовковою. Ну тобто, це вже іде. По бажанню ну, але воно все йде в землю і гниє. Я був одного з брата на похороні, і друзі йому був великим духівником, якби його поважали в тому регіоні, і вони йому на похорон купили дубову труну. Це священник. Чин похорону священника, він специфічний. Його там обносять округ церкви і то ще й за команду три рази. І це ми несемо цю дубову труну. І це ну, добре, що було багато священників, то ми так по 10 кроків зробимо і міняємося. От У мене вже така думка, я вже потім їхали додому і казав, ото як я вмру, мені з USB. ЮСБ... Плити тої фанери скрутіть, щоб тільки не провалився, не вилетів, щоб була максимально легенька. Бо як я подумав, як ви будете нарікати, ото мучитися, коли будете це обходити, кажу, і так маса тіла нормальна. Тобто, Ну хотіли як краще, хотіли з повагою годити, а практично, я кажу, ми з тою труною намучилися, бо дубова, реальна така тяжелезна труна. І вона так само згниє в землі, піде прахом. Тому зараз на сьогоднішній день кажу, є найрізноманітніші від тих тканиною простеньких оббитих. Я знаю багатьох людей, які собі заздалегідь готують, то теж саме таке просте беруть, якби ви зараз там накупляєте, то там сушать цибулю, поки там до своєї смерті на горищі вона лежить. Тому казати, що це щось таке, не підйомне, непоправне, ну, так. так само і з похороном ніколи в церкві не відмовили. В тому плані, що якщо в людини не було грошей, дійсно вона бідувала і не може подати пожертву на храмі, щоб прийшли, сказали, що от людина жила і так склалося. Я не чув також, щоб священик сказав, що нема грошей, ну то до побачення. Ну, це, це нонсенс, це абсурд. От е, так само з обідами. От стало питання карантинних обмежень. Чудово, хто хотів, якісь печі, цукерочки, роздали. На кладовищі і всі роз'їхали зараз. Всі такі всі кажуть Нема коли там на той обід їхати, бо це ну треба посидіти, треба би почекати. Ми прийшли, уважили, пом'янули, якби ну молитвою провели людину. І нема чого там збиратися. ще ж часто буває таке, що ось цей обід перетворюється взагалі на звичайне застілля буває, з буває з алкоголем, таке. Ну це вже, з піснями і так бачте, далі. це, бачите, коли не було церква була заборонена в радянський період. Тоді почались оці такі обіди помянуть, сказать, какой був хороший чоловік. От його досягнення по партійній лінії, по робочій лінії, це всі вставали. Ну і звичайно, квардянському цьому, що ж хильнути. От найбільше е, то, коли, ну, він любив, він любив, от посидіти там, випити, то давайте ми вип'ємо. Ну, а ще коли буває так, що людину це привело, ну, та випивка до смерті, і вище цим, що він любив, то давайте ми ще вип'ємо, якби це. Е, багато зараз священників свідомо е, забороняють от, поминання обіди, бо ну, зараз сказати, що священика запрошують, щоб ще помолитись за столом, Ну, священик має таку можливість. Ждиська так, якщо буде алкоголь, я не йду. Тоді вже без мене поминайте так, як ви хочете. От якщо ви хочете з молитвою, ну то алкоголю не треба. бува, бувало, таке я бачив дуже багато, коли десь були сварки в родині. Оцей алкоголь він тільки спонукає що починають там виясняти відносини за столом. Бувало таке, коли ну речі, які не. Взагалі, там то співати якісь пісні починають кажуть, ну, ой, він любив там чуть ли не Олегрову, давайте заспіваємо там ту пісню там, чи вона. Ну таке от не потрібно воно. Є певне правило, є традиція тих поминальних обідів. ну, Вони з давніх часів. Сен робили такі тризниці було останнє таке, якби подяка тому покійному, що прийшли, його там уважили. В християнські часи це було більш як милостиння, щоб нагодувати бідних. То навіть закликали, от робили поминальний обід, і кликали бідних, бомжувати. Казали, що от сідайте, поїжте і помоліться. Попросіть, ну але тоді бідні люди, це дійсно були такі от убогі старці, які молились, які як то кажуть, на церковних папертях. Тобто, це не були якісь такі алкоголіки, які там От і ця традиція, вона так до нашого часу дійшла. Був час, коли люди не могли доїхати здаля, і треба було, бо вони здаля їхали погодувати, бо люди приїхали уважити на сьогоднішній день. Це питання бажання. Хочете, робите, не хочете, хто там цукерок на кладовищі роздали там, чисто символічно, і всі розійшлися по домах. Це зараз... Можна обійтися простішим варіантом. З, звичайно, це, це все суто християн, така це ну, християнська народна традиція, яка увійшла, яка практикувалась, ну так всі хотіли, так всім було зручно. Але от зараз сталися інші обставини, і традиція змінилася. Тобто, запросто воно ні до чого не спонукає, ні до чого не зобов'язує. Отче Никодиме, дякую дуже, що завітали до нас, і дякую за цікаву бесіду. Дякую вам, дякую за можливість нести Євангеліє Христове нашим людям. Спасибо Господи, до нових зустрічей. І дякую нашим глядачам. Сьогодні у нас в гостях був і Никодим Смілий. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. До нових зустрічей. трансляції – компанія Веставтохаб.